Українські військові мали в резерві 4 або 5 бригад, які зараз працюють на Покровському напрямку і проводять невеликі контратаки, що уповільняють та відкидають росіян. Наразі захоплення Покровська росіянами, яке колись здавалося неминучим, виглядає менш ймовірним. Про це каже видання Forbes. Також воно пише, що російська друга загальновійськова армія, десятки полків і бригад, переважає українські сили навколо Покровська, що входять до складу оперативно-стратегічної групи «Таврія» приблизно в 4 рази. Як йдеться у статті, українці відступають вздовж Покровської осі щонайменше з середини лютого, коли росіяни прорвали оборону міста-фортеці Авдіївки на східному кільці цієї осі. За даними американського видання, українці тримали в резерві 4-5 бригад, кожна з яких налічувала до 2000 солдатів і сотні одиниць техніки. Російський пропагандист, до речі, такий собі Євгеній Норін, описав ці підрозділи як непошкоджені і добре оснащені. Forbes пише, що зараз деякі з цих резервів приєднуються до боїв вздовж останньої лінії окопів і укріплених містечок за 5-6 миль від Покровська та його життєво важливих шляхів постачання. Це мається на увазі траси Карлівка-Покровськ і Покровськ-Костянтинівка. Відбувається саме те, що і передбачалося. Українські збройні сили почали контратакувати, повідомив один з російських блогерів. І це допомагає стабілізувати лінію фронту, принаймні поки що. Аналітики зазначають, що не варто очікувати негайних кардинальних змін навколо Покровська. Наразі українські підкріплення, як мінімум бригада «Карадах» Національної гвардії, 12-та бригада «Азову» і 93-та механізована бригада Збройних сил України проводять невеликі контратаки, основним ефектом яких є уповільнення або незначне відкидання росіян. Запеклі дії бригади «Карадах» у Селидовому прифронтовому місті на південний схід від Покровська можуть бути найбільш значущими з останніх контратак. Хочу вам лише це от заокеанське видання пише деталізувати, що справді от в районі Нью-Йорка, в районі Турецька працює наша 12-та бригада Азову, яка була ще нещодавно біля Креміної і Серб'янського лісництва, де вони просувалися, наші хлопці і дівчата. Тепер вони працюють біля Нью-Йорка. Є вже перші результати. Вчора вам розповідав, і Андрій вам в огляді карти бойових дій демонстрував, що, власне, є відкидання ворога біля Нью-Йорка, і в самому Нью-Йорку ворога поменшило. Також біля Селидова працює наша бригада, теж Національна гвардія «Карадах». Вони так добряче б'ють ворога, хоча інформація на сьогоднішній ранок, що в Селидовому частково росіянам вдалося просунутися, дуже незначні просування. Але також нагадаю, що «Карадах» взяв вчора на баланс Сил оборони України танк Т-72, кадри під мостом, де вони ліквідували екіпаж цього танку, ну а потім нашим Т-64 відбуксували Т-72, знову ж таки, на ремонтні роботи, і згодом ця техніка працюватиме проти сил ворога. Загалом, те, що казав головнокомандувач Сил оборони Збройних сил України Олександр Сирський в крайньому інтерв'ю CNN, на переважній більшості на Покровському напрямку вдалося зупинити ворога, і справді наші сили оборони контратакують. 93-я, що я вам казав, Холодний Яр, також 12-та Азову і Карадах. Орієнтовно 2000 кожного групування, невідомо скільки задіяно. От Зайтвайнкори кажуть, що і техніка є, і все є. Єдине місце просування ворога – це українське і, власне, Галицинівка, це до Красногорівки. Це південь від Покровська, Курахівський напрямок, і там зараз ситуація найважча насправді. Але, знову ж таки, є підкріплення, я дуже сподіваюся, що вдасться зупинити наступ ворога і не давати, як мінімум, на перших етапах продовжувати свої наступальні дії. Тому що останні два тижні, от ви бачите мапу, якщо ми зможемо деталізувати, от південніше від цього виступу, південний напрямок від цього виступу, от ви бачите Новогродівка і вниз ми пішли, Селидове є. Власне, тут відбуваються бої, тут працює «Карадах», вище працює «Азов». Тобто це наша елітка, це вкрай мотивовані бійці, в яких, до речі, в «Азові» взагалі інший підхід, про це окрема розмова до вишколу і розуміння бойових дій. Є на Покровськ підсилення. Я дуже сподіваюся, що це найближчим часом дасть результат, ну, вже є результат, тобто просування ворога тими темпами, які в нього були, зупинилися. Щодо, до речі, Курського напрямку, вночі писали самі росіяни, в них там є ЗТВ «Інкор», які казали, що вони втратили певні позиції
на Курську і біля річки Сейм. Є в нас прекрасні кадри. Кадри наступні. Намагаються росіяни, які зараз є в оточенні ближче до кордону, так, річка Сейм іде. І от ви бачите, понтонна переправа, якусь техніку, сяк-так, намагається з берега на берег перекинути росіяни, а потім йде приліт. Очевидно, це ятака АМС, і, скоріш за все, ви бачите, це касетна його складова, просто розноситься понтон. Станом, до речі, ось є аналітики, станом на 5 вересня сказали, що було 2 понтонні переправи. Можемо зарахувати цю понтонну переправу цілком ймовірно до тих 2, які залишилися, тобто одна. Тепер є в розпорядженні росіян, яку також наші сили оборони рано чи пізно знешкодять. Ну, але це влучання є безпосередньо, ви бачите, дуже точковим і влучним. Понтонна переправа знищена. На Курському напрямку, нагадаю вам, Володимир Зеленський казав, що росіяни зібрали з усього фронту, а можливо, із якихось резервів, які мали підсилити, можливо, атакувальні дії на Покровському напрямку, 60 тисяч особового складу. Але це ніяк не допомагає їм в якихось маневрах, аби відвоювати свої території, які контролюють сили оборони України. Більше того, хочу сказати, що самі ж росіяни кажуть, що продовжуються атаки сил оборони України в напрямку Рильськ, Львів, Курчатов, Курськ. Це саме ця траса ключова, яка знаходиться безпосередньо в напрямку дії наших сил оборони. І чим займаються зараз росіяни і що відверто добре вони вміють робити, це будувати фортифікації, інженерно-фортифікаційні споруди, справді, в 90 кілометрах від атомної електростанції в районі Рильська, в районі Львова, вони таки споруджають. Це свідчить про те, що наразі наміру відбивати або рухатися в контратаках окупанти наміру не мають, там, можливо, і не мають змоги. Ну, і хочу вам нагадати, що за ці всі дії відповідає Дюмін і ФСБ, Федеральна служба безпеки Росії, а не Генштаб. Ну, так от намагається применшити, ліквідувати і забути про Курську область диктатор Владимир Путін. Рухаємось далі. Давайте говорити більше про енергетику, про те, що відбувається в нашій зараз цій галузі. Чого очікувати від можливих ударів, а вони, напевно, що будуть від росіян. З нами на зв'язку вже є експерт з енергетичних питань Геннадій Рябцев. Пане Геннадій, я вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Вітаю вас, героїв слава! В першу чергу хотів вас завтатися про те, що от повідомлення, що на одному з енергоблоків Південно-Української атомної електростанції зафіксована підвищена вібрація головного циркулярного насоса. І я так розумію, що якось її чи зупинили, чи як це розуміти, і як це впливає загалом на ситуацію з енергетикою в Україні? В цілому на ситуацію в енергетиці воно не впливає, воно впливає скоріше на видачу потужності конкретного енергоблоку. Це ситуація робоча, немає якихось підстав казати, що ці проблеми позначаться взагалі на постачанні електричної енергії по всій Україні. Втім, безумовно, будь-які ситуації, коли спрацьовує автоматика, коли зменшується видача потужності, коли у нас немає резервів цієї потужності, це відображається на графіках, які запроваджуються, тобто графіки погодинних вимкнень, тривалість вимкнень світла в регіонах, особливо поруч з цією станцією, вона змінюється в бік збільшення, тому звісно, що дуже хочеться, щоб ті ремонти, які були достроково завершені впродовж міжсезоння, які були проведені на всіх енергоблоках українських атомних електростанцій, вони були якісними, вони щоб не спричиняли ось такі відмови. Втім, все одно, якщо подивитися на сьогоднішній день, ми побачимо, що обмежень в енергопостачанні не прогнозується. І це свідчить про те, що енергетики добре відпрацювали і змогли цю подію, точніше наслідки від цієї події, мінімізувати і не дозволити їм вплинути на постачання електричної енергії споживачам по Україні. Пане Геннадію, хотів би згадати і це от Східний економічний форум, де виступав диктатор Путін, і серед іншого він сказав, що начебто, ну, звичайно, що це все є брехня, але
не звикати, що Сили оборони України атакують регулярно Курську атомну електростанцію. Наші відповіді можуть бути дзеркальними, я так розумію, він має на увазі Запорізьку атомну електростанцію. Такі от анонси можливих якихось терактів, що можуть реально зробити росіяни, тобто мало ймовірно так, що це якісь прямі влучання, але що, як зашкодити, як вони можуть, що вони можуть поламати, підірвати, аби не працювала ЗАЕС? Ну, щодо ЗАЕС, вона не працює зараз. Тобто Запорізька атомна електростанція, всі її 6 реакторів перебувають в режимі холодного зупину, тобто вони не видають електричну енергію. І росіяни навряд чи найближчим часом щось будуть робити на цій станції для того, щоб перевести ці реактори в будь-який інший режим. Тому що там на станції перебуває інспекція МАГАТЕ, і інспектори мають чіткі вказівки від МАГАТЕ для того, щоб гарантувати ну, хоча б якийсь безпечний режим роботи цієї станції, не змінювати будь-які параметри роботи атомних енергоблоків доти, поки не буде прибрано з території цієї станції некваліфікований персонал і поки з неї не приберуть російських військових. Навряд чи щось буде, ну, провокації, звісно, вони триватимуть, але мене особисто турбує інше, мене більше турбує те, що впродовж останніх атак, причому і атаки 26 серпня, яка була, росіяни зосередилися на враженні тих підстанцій, які забезпечують видачі потужності атомних енергоблоків, і використали для цього касетні боєприпаси. Це призвело до численних невеликих пошкоджень, які, як ми бачимо, лагодили впродовж цілого тижня, коли ось тривалі вимкнення електричної енергії були присутні в усіх регіонах України. І тут зараз головне завдання і термінове завдання для енергетиків, для агенції з питань відновлення, для всіх, хто має відповідні ресурси, забезпечити, модернізувати той захист, який зараз існує на підстанціях, щоб поширити його дію на такі самі суббоєприпаси, касетні бойові частини, зокрема крилатих авіаційних ракет. Якщо це буде зроблено, то шкода від чергових ударів суттєво буде зменшена. А пане Геннадію, якщо давайте моделювати та ситуації різні, якщо знову буду по підстанціях цих бити, наскільки ситуація може бути критична? Тобто як вона буде фізично виливатися в діяльність нашої системи енергетичної? Ну, прикладом всього цього є наслідки атаки 26 серпня. Тобто впродовж тижня були суттєві обмеження в енергопостачанні по всій Україні і саме через пошкодження підстанцій, через фактично атаки на атомні енергостанції, які, власне кажучи, оце все те, що було 26 серпня, це було замаскованою, але безпосередньою атакою Російської Федерації на атомні електростанції України. Вони не обстрілювали безпосередньо атомні енергоблоки, не обстрілювали АЕС, але вони зробили все для того, щоб всі енергоблоки, ну, щонайменше на трьох українських атомних електростанціях, були переведені в дуже шкідливий для них і дуже небезпечний з точки зору забезпечення безпеки перехідний режим. І цей режим призвів, по-перше, спочатку до зменшення видачі потужності, а потім і до аварійного зупину низки блоків на атомних електростанціях. Енергетикам вдалося завдяки встановленій системі захисту, яка реагує на симптоми, тобто вона ще не реагує на події, вона реагує навіть на симптоми виникнення цієї події. То завдяки наявності в Україні такої системи вдалося уникнути дуже серйозних проблем. Плюс до цього всього допоміг професіоналізм високий як спеціалістів Укренерго, так і спеціалістів Енергоатома.
які вчасно змогли локалізувати проблему і зробити так, щоб наслідки були мінімальними. Пане Ганя, якщо згадати також візити Гроссі, очільника МАГАТЕ на Запорізьку атомну електростанцію, до цього він на Курську атомну електростанцію, яка їх мета? І в мене відверто запитання, вони щось вирішують ці от поїздки? Вони щось дають, чи це просто таке от освоєння коштів, які отримує МАГАТЕ? Ну, як на мене, Гроссі виключно політик. Він не енергетик, він дипломат. І він їздить для того, щоб поговорити. Чи буде сенс в цих розмовах? Ну, поки що реальних якихось результатів цих розмов ніхто не бачить. Може, результати бачить сам пан Гроссі, але ну, максимум, що ми бачимо, це якісь дуже... дуже обережні, скажімо, назвемо їх так, заяви, які не несуть в собі жодного факта. І єдиною реакцією МАГАТЕ на те, що відбувалося і відбувається на Запорізькій АЕС, є висловлення глибокого занепокоєння і заклики до Російської Федерації вивести свої війська зі станції. Все, більше нічого. Жодних санкцій, жодних позбавлень російських представників слова, чи то виключення російських представників тих чи інших комісій, чи позбавлення їх якихось повноважень в МАГАТЕ. Нічого цього не відбулося. І мені здається, поки Гроссі є, очолює МАГАТЕ, нічого такого і не відбудеться. Пане Гнадію, хотів би вас також запитатися про зміну керівництва «Укренерго», ну, тобто те, що Володимир Кудрицький тепер не є керівником «Укренерго». Наскільки це якась планова річ, наскільки це вдарить по цій структурі, чи вдарить, так? Яка реакція закордонних партнерів? Загалом, для чого міняти керівника «Укренерго»? Справжні причини можуть розповісти лише ті, які причетні до ухвалення цього рішення. Ми лише можемо гадати, а я цього собі не дозволяю, оскільки в мене немає будь-якої фактичної інформації. Єдине, про що можу сказати, це те, що будь-яка зміна будь-якого керівництва, будь-якого органу в будь-який час призводить до достатньо тривалих перехідних процесів. І ці перехідні процеси дуже негативно впливатимуть на підготовку до осінньо-зимового сезону, осінньо-зимового періоду 2024-2025 років. Це не залежить від прізвища того, хто очолює будь-яку організацію чи будь-який орган влади. Зміна будь-якого керівника напередодні дуже відповідальної дуже відповідального періоду чи дуже відповідальної кампанії, вона безумовно шкодить підготовці, належній підготовці до цієї самої кампанії. Пане Гнадію, хотів би також запитатися, знову ж таки, в засобах масової інформації з'являється інформація, начебто після того, як Кудрицький покинув посаду, він отримав, ну, пишуть премію 40 мільярдів гривень. Я також бачу інформацію, що є умови контракту, якщо він пише саме про відставку, отримує 40 мільярдів. Взагалі, чи може бути таке преміювання, чи може таке бути прописано в контракті, і чи це є співмірна сума до посад в Україні? Ну, мені цікаво було б дізнатися, звідки взялася ця інформація, оскільки будь-який контракт є комерційною таємницею. Ну, власне, тому я кажу, що з'явилось, тобто не це підтвердження, це може бути і вкид якийсь, але чи, в принципі, існують такі поняття прописування в контрактах топ-чиновників, менеджерів? Така практика є, але вона не є поширена. Пане Гнадію, я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую, що знайшли час та змогу проговорити про енергетику України і чого очікувати, і що потрібно в першу чергу захищати, так, аби убезпечити себе від, ну, не убезпечити, а мінімізувати та втрати після ударів Російської Федерації. Дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, з нами був Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань. Що ж, вчора ми вам розповідали про те, що до 30 вересня щось в Пентагоні повинні зробити 6 мільярдами для України, тому що закінчиться фінансова звітність, фінансовий рік, і відповідно ці кошти можуть втратитись.
Так от, у Пентагоні відповіли, що планують використати доступні кошти для підтримки України в будь-який можливий спосіб після кінця фінансового року в вересні. Про це сказала речниця Пентагону Сабріна Сінг на брифінгу учора, 6 вересня. Процитуємо її. Як ви знаєте, ми дуже наполегливо працювали з Конгресом, щоб отримати цю додаткову суму та розподілили ці гроші для України у пакетах PDA та USAID. Речниця не стала робити припущень щодо долі залишених коштів, але вказала на те, що Вашингтон оголошує пакети допомоги Україні майже щотижня. Ми продовжуємо робити це на постійній основі, каже Сіг. Я не сумніваюся, що ми збираємося використати все, що в нас є, щоб забезпечити надалі надання Україні всього, що їй потрібно, як у короткостроковій, так і довгостроковій перспективі. Сінг додала, що США планують використати залишені кошти в будь-який можливий спосіб. Дуже сподіваюся, що так воно і буде, тому що 6,2 мільярди – це дуже-дуже немала сума в світлі того, що останні пакети – це 125. Ну і самий останній на Рамштайні оголосив Ллойд Остін про пакет в розмірі еквівалент 250 мільйонів доларів. Про балістику, про яку зараз дуже багато говорять і про яку кажуть певні ЗМІ, The Times, в тому числі, що Москва отримала вже балістику від Ірану. Іран відправив до Росії свої балістичні ракети малої дальності. Про це пише в тому числі Wall Street Journal. Видання зазнає, що передання Ірану балістичних ракет дасть Москві ще один потужний військовий інструмент для використання у війні проти України. Деталі стосовно кількості та типів ракет, які отримала Росія, Wall Street Journal не наводить. В свою чергу, агентство Reuters, яке першим повідомило про підготовку передачі балістичних ракет з Ірану до Росії, писало, що може йтись про ФАТ-360 – система, яка запускає балістичні ракети з максимальною дальністю 120 кілометрів і боєголовкою вагою 150 кілограмів. У Євросоюзі раніше пообіцяли відреагувати на передання Ірану балістичних ракет Росії. Як відомо, Іран і Росія активно розвивають військову співпрацю після початку російського повномасштабного вторгнення в Україну в лютому 2022 року. Водночас іранська сторона заперечує, що надає Москві будь-яку військову допомогу. Офіційний Тегеран лише визнав, що постачав певну кількість дронів камікадзе ще перед повномасштабним вторгненням. Ну і є вже реакція від Білого Дому. Там сказали, що це буде очевидно різкою ескалацією війни Росії в Україні, якщо справді Іран передасть балістику Росії. Власне, те, що Іран співпрацює, це вже є фактом. Те, що передає дрони і шахеди, це теж є факт. Ну і про балістику вже говорить, до речі, не перший місяць. І якої ще треба ескалації Білому Дому, аби він вирішив дозволити силам України використовувати озброєння по території Російської Федерації. Нагадаю вам, це одна з умов, чому не дозволяє, аби є заборонена використання, тому що аби не ескалувати. Тобто Іран з Росією ескалуйте як хочете, а Україна, як, до речі, в тому числі і Певкур, так, міністр оборони Естонії, каже, а Україна має з однією рукою за спиною воювати проти Росії. Більше про фронт говорити давайте, що відбувається на Покровському напрямку, на Курщині. З нами є військовий оглядач, осієнт аналітик Віталій Кононученко. Пане Віталію, вітаю в нашому ефірі, слава Україні! Героям слава. Хотів би по оперативній інформації, яка зараз з'явилась про це, і Forbes пише, ну і загалом вже останні дні відомо, що Карадах на НГУ працює біля Покровська в районі Селидового. Також в Нью-Йорку є просування завдяки, знову ж таки, НГУ Азовцям, 12-та бригада. В мене таке враження, де є в нас на фронті якісь просування або відбиття ворога, там можна зразу казати, що там 12-та НГУ Азов, тому що ну, хлопці працюють просто феноменально. Ситуація по Покровському напрямку. Пане Віталій, як її зараз можна оцінювати? Наскільки можна казати, що справді просування або інтенсивність просування ворога зупинені? Якщо говорити про останній тиждень, десь, можливо, навіть останні 10 днів, то просування ворога справді дуже-дуже заповільнено. Якщо говорити про напрямок саме на Покровський, трошки північніше, то там за цей час взагалі росіяни фактично нічого не окупували. В принципі, про це говорив і головнокомандувач Сирський. І я, будучи на Донбасі перед цим 3 дні, повернувшись тільки сьогодні зранку, можу сказати, що це реально так, якщо говорити про Покровський напрямок.
Якщо говорити про напрямок трохи південніше, про Селидове, про Українське, село Мемрик, Галицинівка, Долинівка, то там просування ворога досі є, воно не таке значне, як було перед цим, але разом з тим є і наше просування. Тобто вже згадана вами бригада Кардах контратакувала, відбивши хоч і не велику ділянку, але все-таки частину нашої території, східніше Селидового, в сторону села Михайлівка, і там саме ці знамениті кадри, коли наш танк розсовує розбиті танки росіян для того, щоб могти далі проводити атаку, були зняті саме там, біля Селидового. Також, якщо говорити південніше, то зі сторони Мар'їнки зараз ворог намагається також атакувати великими силами, і зі сторони Вугледару також. Тобто, поки що виглядає так, що в сторону Покровська просування сповільнилося, але південніше росіяни намагаються зі сторони Селидового рухатися на південь, а зі сторони Вугледару, який південніше, рухатися на північ. І таким чином замкнути таке собі невелике оточення оперативне там, де зараз місто Курахове. Поки що це лише на початковому етапі, це їхній задум, зовсім не факт, чи вийде його навіть хоча б трохи втілити, але за тим, куди саме вони кидають свої наступальні сили, то виглядає так, що Покровськ серед для них став такою собі другорядною метою, а основні сили кинуті саме з Селидового на південь і зі сторони Вугледару на північ. Приблизно обстановка така. Та, Віталій, якщо говорити про Вугледар, ми знаємо, що Вугледар знаходиться в вигідній рельєфній площині, так? Він на такому підвищенні. Вже намагалися росіяни йти на Вугледар, навіть в лобових атаках, півтора роки тому, якщо не помиляюся, так, 135-та морпіхи, де там вони були стерті мінімум двічі. Чому саме зараз на Вугледар вони знову пробують це от обходити? Тобто вони хочуть вирівняти лінію фронту, чи яким чином? На тому напрямку лінія фронту більш-менш рівна ще з 2022 року. Основною метою може бути захоплення саме висоти, на якій знаходиться Вугледар. Тобто завдяки багатоповерховій забудові, завдяки висоті порівняно з селами Павлівка, там південніше, іншими селами, ми можемо дуже гарно працювати з Вугледара FPV-дронами, там прекрасний радіогоризонт для роботи, там дуже хороше місце для влаштування спостережних пунктів, для того, щоб бачити всі задуми, скупчення на відстані там, до 5-7 кілометрів взагалі без проблем. Тобто вони не можуть атакувати Вугледар в лоб, через те, що це реально дуже серйозний наш укріп, і через це вони намагаються для захоплення цієї висоти, на якій він знаходиться, атакувати східніше, в сторону села Водяне, і так само західно, південно-західніше, там, де зараз село Причистівка, яке росіяни вже частково окупували за останні дні. Тобто вони намагаються місто обійти і взяти таке теж невелике кільце. Але завдяки зусиллям 72-ї, 79-ї бригади, які зараз знаходяться на тому напрямку, вдається відбивати атаки і дуже сильно сповільнювати просування ворога. Якщо говорити про турецький напрямок, то я пригадую, про це казав військовий експерт також раніше, значно, Костянтин Машовець, що ворогу не вдасться тримати інтенсивність бойових дій і на Покровську, і на напрямку Турецьк, часів Яр. Чи можемо зараз говорити, що сповільнилися так не лише на північ оцього вклинення і північ від Очеретиного, але й також на турецькому напрямку ворог сповільнив свої наступальні дії? Якщо порівнювати з тими атакувальними діями, які були на тому напрямку до початку курського наступу України, то зараз просування значно-значно менше. Тобто росіяни окупували біля Турецька південне, північне селище міського типу, а в саме місто вони змогли зайти, але в міській забудові саме зараз бої, так би мовити, зупинилися. Тобто того темпу, який був раніше, ще місяць тому, їм втримувати не вдається. І плюс до того також перебуває наш плюс в тому, що Терезь перебуває також на великій висоті порівняно з Горлівкою, з
тими місцями, з яких вони зараз атакують. Тобто це також грає свою роль. І також частково з цього напрямку були перекинуті росіянами сили на оборону Курської області, тому це також в свою чергу грає роль для нас позитивно. Віталій, якщо говорити от, власне, про Курську, згадали на Курську наступальну операцію, на якій вона зараз стадії, як її можна оцінювати, чи ворог намагається контратакувати, чи все ж таки він далі займається оборонними діями, і чи підтверджуються факти того, те, що я бачу, так? Але, знову ж, це на рівні ворожих пабліків, що, мовляв, 56-й десантно-штурмовий полк росіян знаходиться на обрізаному та і березі річки Сейм, і він не має змоги, ну, він фактично в оточенні силами оборони України. Загальна обстановка на Курському напрямку зараз, я би сказав, що вона дуже повільнена порівняно з просуванням в перші дні, в перші тижні. Сили оборони, якщо просуваються, то роблять це дуже обережно, там, де росіяни не мають достатньо сил для оборони, тобто вони займаються такою собі маневреною обороною російські сили, а ми намагаємося подивитися, де саме вони слабші, для того, щоб провести певні наші дії. Якщо говорити про берег Сейму і ту ділянку, де Глушкове, яка відрізана річкою саме в сторону нашого кордону, то там ми вчора знову ж пошкодили досить серйозно одну з їхніх переправ і ще більше ускладнили пересування в цьому напрямку. І зрозуміло, що якщо сили оборони вже знищили багато доволі мостів, там мінімум три, також багато понтонних переправ, то ставка робиться на те, щоб росіяни не могли проводити ротації, не могли налаштувати логістику, і щоб в результаті вони звідти були вимушені піти самі. Поки що цієї мети досягнути не вдається нам, але минає час, тактика така ж, і вона також дає свої результати. Тобто з часом в них буде дезорганізація повна, сили не матимуть нормального підвозу боєкомплекту, чисто провізії навіть, не зможуть нормально евакуйовувати своїх поранених, і це призведе до значних-значних наслідків. На це потрібен час. Якщо ми зможемо утримувати той рівень натиску, який є зараз, то навіть атакувати зі сторони українського кордону більш все ще не доведеться, тому що вони самі будуть просто вимушені покинути цю зону. Віталій, от ви кажете, що ви були на Донбасі на східному напрямку. Скажіть, будь ласка, що зараз найбільш необхідне нашим оборонцям, так, з точки зору, ми розуміємо, волонтерства, та або донатів, або в що, на що найбільше потрібні потреби. Ну і в чому переважає ворог, що найбільше дошкуляє і найбільше завдає проблем нашим силам оборони? З того, що кажуть військові, то найбільш потрібен саме людський ресурс і поповнення вже існуючих частин, які стоять на фронті. На жаль, волонтери тут не можуть допомогти. Так, це називається одною з найголовніших проблем, якщо говорити саме про Вугледарський напрямок, про напрямок Південно-Донецький, так би мовити, то там росіяни реально застосовують всі сили для того, щоб фактично бити по всьому, що рухається, унеможливити наші ротації на лінії фронту, унеможливити евакуацію поранених, доставку боєкомплекту, і це дуже сильно також впливає на дії наших захисників. Ми практично робимо те ж саме з російськими силами, і вони зараз взяли тактику на, так би мовити, кидання всіх наявних вогневих засобів для того, щоб буквально уражати все і не давати, умовно навіть провести ротацію, підвести снаряди, підвести патрони і так далі. Тобто це основна проблема, яка зараз є, на жаль, наших захисників. Чи вплинула Курська операція безпосередньо на Покровський напрямок? Тому що інформація звучала наступною, що начебто сили безпосередньо, які беруть участь в окупаційних діях, не зменшились, але от резерви, та які стояли десь в глибині, які мали би посилити атаки, були перекинуті на Курськ. Ми бачимо по тому, як лінія фронту зупинилася в останні дні, я би сказав, останній тиждень, що резервів реально не вистачає. Якщо у введення першого ешелону і, там, мовно,
штурмовикам російським дійти до наших окопів, вони могли це зробити, то якось вести другий ешелон, просунутися трохи глибше. В них це вдається доволі складно, а останній тиждень то не вдається взагалі, якщо говорити саме про напрямок на Покровськ. Якщо говорити південніше, то все-таки вони ще зберігають певний потенціал, тобто вони зробили ставку на просування все-таки Селидове, Українськ, в сторону селища міського типу Горняк. Але ми бачимо, що концентрація сил на даний момент така, що вони не можуть підтримувати одночасний наступ, одночасно штурмувати у всіх напрямках, тобто вони вибирають певні пріоритетні для себе напрямки і там проводять штурмові дії. Зараз ми бачимо, що це змістилося на південь від Покровську, а для самого міста загроза трохи-трохи зменшилась. Але ми цей час не гаємо, в цей час біля Покровська готуються нові оборонні рубежі, зводяться фортифікації. Звісно, це трохи пізно, пізніше, ніж треба було цим займатися, але тим не менш зараз сили оборони дуже активно взялися за фортифікації і укріплення, і саме цей час, який ми зараз виграємо, коли росіяни перегруповуються і не можуть так атакувати, як раніше, ми вкладаємо дуже-дуже грамотно в плані оборони міста. Пане Наталі, я вам дуже дякую. Дякую за детальну інформацію, що відбувається на східному напрямку в першу чергу. Ну і великими зусиллями насправді дається те, аби ворог не просувався на Покровську. Нагадаю, з нами був сієнт-аналітик Віталій Кононученко, також військовий оглядач, як я ми кажу, проговорили і Покровський, і Турецький, і Курахове. Нагадаю вам, що Генштаб каже, що Курахівський напрямок зараз один є з найважчих. На завершення цієї години хочу знову ж таки про далекобійність. Дуже багато зараз дискусій про використання далекобійного озброєння, допоки США не роздумують, а кажуть і шукають причини, чому не дозволяти. Тому що ви розумієте, якщо хтось хоче щось зробити, то він шукає аргументи, для чого це робити. Якщо хочеш почути відмову, будуть шукати сотні причин чого не робити. От саме другим зараз займається Сполучені Штати Америки. Так от, євродепутати кажуть дозволити бити Україні по території Російської Федерації. Україна повинна мати можливість використовувати надану зброю для ураження цілей в Росії. На цьому наполягають майже 60 депутатів Європейського парламенту. Лист з таким закликом вони написали на адресу голови європейської дипломатії Жозепа Бореля, повідомляє чеське радіо, з розпорядження якого є документ. Забіжу наперед, скажу, що Борель теж не проти і сам закликає дозволити бити по території Російської Федерації. У листі євродепутати закликають Бореля продовжувати тиск на країни-члени з метою зняття всіх обмежень. Цитуємо, що йдеться у листі. Ми наполегливо закликаємо вас продовжувати тиск на країни-члени ЄС та їхніх союзників по НАТО, щоб вони зняли обмеження на використання Україною зброї, що постачається із Заходу. Останні події, включаючи операцію України в Курській області, показують, що побоювання щодо можливої ескалації можуть бути перебільшеними. Його підписанти також вважають, що Україна повинна мати шанс вражати будь-які військові об'єкти, звідки Росія атакує її територію, заявив один із ініціаторів листа. Це євродепутат Ян Фарський від чеського політичного руху «Стен». Росія є агресором, вона атакує цивільні об'єкти, але в Україні зв'язані руки, що призводить до затягування конфлікту та зайвих жертв. Ми не можемо залишати це так, як є, сказав Фарський. Деякі країни Європейського Союзу досі не дозволяють використовувати постачання поставлену зброю для нападів на військові об'єкти в Росії. З іншого боку, такі країни, як Чехія, Швеція та Нідерланди, підтримують Київ і не висувають жодних умов для застосування зброї. Кожна держава приймає індивідуальне рішення щодо можливих обмежень для постачання поставленої зброї. Сам Борель ще наприкінці серпня заявив, що країни Євросоюзу повинні зняти всі обмеження. Заклик скасувати всі обмеження підписали представники всіх політичних фракцій Європарламенту, до слова, за винятком патріотів Європи та Європи суверенних націй. Ну що ж, так як зараз активно обговорюється на всіх рівнях і усіх можливих міжнародних дискусіях саме питання дозволу Україні бити по території Російської Федерації, я більш чим переконаний, що найближчим часом це рішення буде прийнято, бо вже занадто багато зусиль докладено, там не занадто багато, але справді багато докладено, багато проговорено, багато є тиску. Ну і те, що відбувається в цій війні, ескалації, передання балістики Іраном Росії,
не можна залишати це повз уваги. Такими були три інформаційні години. Я сподіваюся, я зумів максимально з вами поділитися всім оперативним і актуальним. Залишайтесь з 24-м каналом і, звісно ж, підтримуйте. Це наш щоденний обов'язок Сили оборони України.